В родині маємо, так, увага, в родині маємо велике горе. Неочікувано для всіх померла дівчинка 6 років, поклала в лікарню прокапати від отрави, а на наступний ранок Марічка вже не проснулася. Дайте, будь ласка, якусь розраду батькам, щоб полегшити їм душевний біль і щоб мама не картала себе в тому, що в цю ніч спала біля дитини і не могла нічим зарадити. Відповідаю не тільки цій мамі, а всім. Всім, хто пережив якусь втрату. І найперше, чого точно не треба робити, це винити себе. Бо тому що нічого доброго воно не дасть. І такі поради, такі розради раджу вам не просто через інтернет щось почути, яке слово. Не треба. Треба прийти до тої людини. Прийти і бути поруч. Що казати? Нічого не казати. Послухати її. Що вона вам скаже? Як буде себе винити, сказати? Не треба. Якби від тебе залежало, ти би так не зробила. Не від тебе це залежить. Життя має свої закони. І ці закони не завжди людям подобаються. Бо приходиться вмирати. Приходиться вмирати. Людина смертна. Біда, що вона часом несподівано смертна. Але ми люди, ми повинні вміти це все приймати. Бо тому що смерть – це єдина річ, яку ніхто із вас, живучих, не пропустить. Це єдина величина, яку ми не можемо обійти і яка не обмине нікого. Багатство може не до всіх прийти. Бідність може не до всіх прийти, а от смерть – до всіх. І тому людина, яка щось втратила, треба бути поруч з нею. Просто поруч. Прийдіть, обійміть, розкажіть, як з вами найскоріше можна зв'язатися, для того, щоб бути поруч. Не треба вмирати за тими, кого ми втратили. Треба жити. Жити часом навіть на зло. Жити і боротися за життя. Життя – найбільший дар, який Господь Бог дає. Найбільший дар. Скористайте його. Цініть його. Плакати за життям не треба. Бо людина вічно жива перед Богом. Вічно жива. Бога нема мертвих. Як каже Ісус, я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Живих.